Айжа мала за кермом вже 20 років. Каже, прийшла в сервісний центр МВС, аби обміняти водійське посвідчення в зв'язку зі зміною прізвища, адже вийшла заміж. Прийшла в черзі, взяла талончик і на сьогодні на 13:30 записано. Чула про онлайн. В дії нема мого посвідчення, тому що воно старого образцю. Відтак, для таких, як Айжамала, процедура триваліша і доступна лише офлайн, говорить адміністраторка сервісного центру МВС Валентина Шиленко. Треба підняти реєстр, якщо з іншої області, треба зробити запити, дочекатися відповіді. З травня 2023-го скористатися послугою онлайн люди можуть не тільки через електронний кабінет, але й через дію. Це можуть зробити ті, хто отримав посвідчення водія, починаючи з 2013 року. Заходите, авторизуєтесь, там підтягуються необхідні дані, дія дає перелік документів, замовляєте і буквально протягом 3 робочих днів заявка оброблюється і людина отримує готове посвідчення водія. Але при замовленні онлайн-послуги законодавством передбачено на розгляд заяви до 10 днів. Зазвичай необхідність обміняти водійське посвідчення виникає, коли закінчується дворічний термін дії документу через його втрату або зміну персональних даних. Вартість орієнтовно 270 гривень. Дворічне посвідчення водія на території нашої країни, навіть після закінчення терміну, воно діє протягом всього часу воєнного положення плюс 90 днів. Також обмінюють, коли здають іспит на отримання ще однієї категорії. У мене свої 5 машин, я займаюся бізнесом зерноперевозки. На всякий випадок, нехай буде категорія, в случаю, вдруг захворіє водій, бо зараз штрафи великі, то мені проще самому сісти і доїхати до місця. Бувають і інші причини, зокрема фото, що автоматично підтягуються з документів дії. Був один такий випадок, дівчинка їй не сподобалось фото, вона спустилась вниз, взяла на терміналі, взяла талончик на обмін, але вона також заплатила за бланк. Речниця сервісного центру Ніна Хмелевська каже, зручніше обмінювати посвідчення саме онлайн, адже так людям не доводиться стояти в чергах. Перше, ніж радити таку послугу громадянам, хочу сказати, що я особисто змінювала своє посвідчення водія саме через дію. На сьогоднішній день понад 2000 наших містян скористалися такою зручною послугою. З 1 червня по 17 серпня через дію обміняли посвідчення 1818 людей, через електронний кабінет – 399. Водночас в офлайн-режимі на обмін посвідчення водія подало більше 8 тисяч людей. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.